Одним з українських делегатів, що брали участь в синоді щодо нової євангелізації у Римі, був архієпископ Петро Мальчук. В інтерв'ю, яке ви зараз переглянете, він спробує пояснити нам, що ж таке нова євангелізація і як вона втілюється в життя в Україні та світі. Ну, як ви вже всі знаєте, у нас у жовтні місяці був проведений синод, 13-й синод єпископів цілого світу, такий загальний, ординарний, на котрому брало участь біля 50 кардиналів, десь 210 єпископів цілого світу, було ще експертів і слухачів, так що загалом всіх було десь 350 осіб. Це був найчисельніший синод зі всіх 13. Синод був присвячений темі нової евангелізації в Європі і передачі віри. Для нас, може, це не зовсім зрозуміло, що таке нова евангелізація, тому що у нас якраз співпало оця період нової евангелізації взагалі з евангелізацією після другого, після, вже скажімо, комунізму, коли впав Берлінський мур. В нас сталася також свобода вже і релігія, в нас вийшла наружу і можна тепер вже працювати свободно. В нас загалом церква почала відживати і проводити евангелізацію загальну. Наприклад, в Західній Європі багато людей є хрещених, традиційно сталося, да? Вони рождаються в християнській сім'ї, приймають хрещення, а пізніше, ну може ще до миропомазання ходять до церкви, бо є катехізація, після миропомазання вже відходять і взагалі не ходять. Або як ходять, то тільки так, це, скажімо так, поверхносно. Церква, дбаючи про добробут своїх дітей, про всіх членів церкви, про паству Христову, вона це дуже болісно сприймає. І для того нова євангелізація, вона це не то, що, щоб, як би мовити, щось нове церква могла би внести чи видумати. Да? Йдеться тут, скажімо, про той самий вогонь, який Ісус Христос приніс з неба, про який сам сказав, що я приніс вогонь з неба, якби я бажав, що він вже запалав би. Може, тут варто було би сказати, що церква тільки заакцентувала нашу увагу, якось загострила на тому, що ми маємо бути всі в парафії, хто відповідає за організацію, більше такими чутками, щоб ми чували і могли розпізнавати дію, тому що дух дії сьогодні в церкві. Тільки щоб ми не залишали все так, нехай собі йде, як йде. Але дійсно відкрили вуха і очі, хотіли би бачити, що дух діє, розпізнавати і разом з ним співпрацювати. Це для чого дуже важливо? Тому що у нас після Другого Ватиканського собору, коли Ватиканський собор якби проголосив, що церква виходить до всіх народів, всі мови, всі культури входить, інкультурації різні, Дух Святий сам почав збуджувати в церкві харизми, різні харизми, це незалежно від людей, тому що ми знаємо, сьогодні в нас є дуже багато, в нас є і домашня церква, в нас є неокатехуменат, в нас є і віднова в Духу, від Святому, в нас є. І, власне, оці дари, які Дух Святий збуджує в церкві протягом цілої історії спасіння від Ісуса Христа і до нас, і раніше Він збуджував, то ці дари ми можемо поділити так, щоб всім було звісно. Можемо поділити, можемо ще раз пригадати, як вони діляться. Вони діляться на дари інституціональні, тобто є ієрархія, є відповідальні люди, да, там єпископ, настоятель, діакон, да? І є в нас ще дари харизматичні. Для тих всіх, хто відчуває в собі, що Дух Святий з ним щось робить, пробуджує якусь харизму, або дає йому харизму, щоб реалізувати це, дуже важливо нам усвідомити в наших спільнотах, парафіальних і єпархіальних, що ці дари, вони ніколи не йдуть один проти одного. Ніколи не йде той самий дух проти себе, тому що якщо царство собі розділиться, вже Ісус сказав, то воно впаде. Харизматичні дари, вони є фактично і мають бути в практиці підданими інституціонально. Тобто це не є щось таке, що Дух Святий возбудив парафію паралельно якусь групу, яка на тому самому рівні, що є парафія. Да? Пробощ, він має відповідальність за всі ці рухи, за всі ці спільноти, за всі ці харизми. І йому вдається від єпископа влади настоятелів, щоб він над цим всім чував, щоб він це все провадив, щоб він розпізнавав духів, врешті-решт, де, в якому місці трохи повчав, а де, в якому місці акцептував і брав би на себе також відповідальність. Ця нова евангелізація, якби це є поклик церкви до всіх тих, хто знаходиться в церкві, бо кожен християнин через сам факт, що вже хрещений, він має в своїй натурі євангелізацію.
вона є передусім якби усвідомлена сьогодні і покликана до того, вся ця, скажімо, ну, нинішня церква, щоб розпалити в собі вогонь тої любві, яку Ісус Христос нам приніс. У нас є, скажімо, Альфа, у нас є домашня церква, в нас є рух чистих сердець, у нас є неокотихуменат. Всі ці якби спільноти і рухи, вони збуджені Духом Святим. Ну і тут трудно сказати, бо, на жаль, нам, як єпископам, котрі живемо в цьому середовищі, приходиться бачити не раз або бути, ну, скажімо так, в лапках кажучи, при таких розборках. Да? Іноді одні харизматики з другими хочуть утвердитися, хто правильніший, хто неправильніший. Я хочу сказати, як єпископ, що не можна підходити так до цього. Ніколи не можна, тому що Дух Святий, котрий проявляється так само і в розі, і так само у фіалки, той самий Дух, так само, як та влага, да, котра падає на землю, проявляється там фіолетом, а там червенню, да, не можуть квіти між собою спорити, хто правильніший. Та квітка є і та, там є дар такий, і там є дар такий. Кожен нехай буде самим собою. І в цьому є багатство нашої церкви. От. Тому що, передусім, є такі критерії, щоб розпізнати Духа Божого. Це критерії, ну, якби, послушання церкві святій. Перший такий критерій, да? Хто б який не мав би там харизмат, як він послушний церкві святій, і якщо він має в собі любов до ближнього, якщо він не осуджує іншу особу, то це значить, що в цій людині діє Дух Божий. Але якщо він, переживши якийсь досвід духовний, і після цього досвіду вже в собі знаходить якийсь осуд іншої особи, що може вона не така, може вона там щось не пережила, може вона повинна була б... Це вже щось тут є підозріло. Тоді треба до духовного отця, щоб якось разом з ним зрозуміти, чим керуватися в духовному житті, щоб в якусь пастку Духа Небожого попасти.